Підскажіть, будь ласка, який краще викрасити парабар'єр при підшивці стелі на мансарді, плівку чи мембрану? Дякую. Анастасія, у вас невірне запитання, тому що плівка і мембрана – це, знаєте, зовсім різні речі. Плівка, вона може бути як дифузійна, так і паранепроникна. Мембрана, вона, скоріш за все, парапроникна. Високодифузійна. Ось, тому тут по вашому питанню треба уточнювати, ну, але я ж таки вам скажу, що мембрана точно ні, тут вам повинна бути парабар'єр, а парабар'єр це зазвичай плівки, або фольгірований, або не фольгірований. Якщо у вас є повітряний прошарок, то тоді можна використовувати фольгірований. Просто ви можете утеплювати мансарду, наприклад, без перехресного утеплення, з перехресним утепленням можете використовувати, і тоді парабар'єр або тут вже буде залежить від того, який піражок оцієї мансарди ви набрали. Але дивіться, якщо ви робите оздоблення, то згідно ДБН многошарові конструкції, там сказано чітко, що якщо у вас є повітряний прошарок, тобто оце, то ви можете використати фольгіровану пароізоляцію, і тоді десь відсотків 5-максимум 10 ви збільшите теплоопір за рахунок того, що фольга вона буде відбивати інфракрасне ізлучення. Ну, це наше тепло. Ось, але тільки тоді, коли тут є повітряний прошарок. Якщо ви будете використовувати технологію, по котрій монтуємо ми, нагадаю, що це вебінар «Комфортна мансарда», котрий доступен на блозі. Будь ласка, заходьте і дивіться. І ось тут буде додатковий утеплювач, наприклад, другий шар перехресного утеплення. Тоді ви можете використати звичайну плівку параізоляційну. Фольга вам не потрібна. Вона працювати не буде. А тому не треба за неї сплачувати грошей. Зрозуміло? А мембрана точно сюди не піде. Мембрана вона буде ось тут. Для того, щоб дозволяти цій системі сохнути.